У Виноградові буревій повалив дерево на авто, у якому перебувала жінка. Її вдалося врятувати. Допомогли перехожі та продавці квіткового ринку, поруч з яким трапився інцидент. На місце події приїхала швидка допомога та рятувальники. Через сильну зливу вулиці Виноградова залило водою. І цей дощ був не останнім. Синоптики прогнозують, по області грозові дощі, місцями сильні зливи з градом.